Nosrath. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. У нас збивають ракети. Так, йобнула, аж собаки, блядь, потікали. Забрали этого. Не видно. Ніхто не бачить? Беріть що-небудь, поїхали. На рухані? Да. Заноза за Марс. Засунь його як-небудь, щоб його не видно було. Ти тут, а? До трактора чи до чого-небудь його. Во, засунь, во-во. Дальше туди трошки. Дальше воно не їде дальше. Ну, все, значить, хай стоїть, все, тут його не так видно буде. Включимо вишку. Давай. Блин, достає, вони, наверное, в кощеї. Пішли? Блять. Бляха-муха. Думав, проїду. Зацепив. Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together. Це він вже охолов, чи це може він тут і був? А, тут чистили. Чистили? Да. Ох ти, блядь.
Тут все почищено. Значить, вони пішли десь далі. Ну, кощей пішли всередину. Та шо, Олі? Та їх ваше тут уже що зробили по городу. Конкретно йде тут. Тільки шо, бля. Нема ні хрена, да, Толянчик? Геть, ну. Ти пішки біжиш чи на машині їдеш? Та йду, йду. Машину взяти, це що там? Квадрик ось. Та квадрика бігу. Рядом з нами ісполнителі, Толянчик. Вони, може, в этому. Не можуть вони бути в Толянчик, в... Внизу, наверное, там. Скоріше всього, ну, Кощей щось... може вход. Ні, ну, туди я заходив. Не знаю. Отут хтось стріляє. А що коло ящика, Віталик? Ящика взяли вони. Чи де вони ділися? А що, да-да, Віталик, ось вони. Багато? Де вони біжать? Це а, бот? Біжать від нас. Ось один, двоє. Мене положив, я одного положив, Толянчик. Мене нічим стать, блядь. Добий, ось ще один, ось ще один. Третього немає? Не бачив, двох бачив. Чи не бачу? Це ти їдеш? Ага. Да-да-да. Я піднімусь. Лежи, лежи, Віталекс. Треба реселку якусь, бо нічим встать. Хтось йде? У мене черек. Сука, не убив його, бля. Та що так кончено убив? Ад. Войну, все. Убежал на этот сам. Пикмебельс. В нашому районі виділи отряд ісполнителей. Де ви, блядь, я вас не бачу. Та, блядь, як тебе підняти? А ти ріжеш, ні? Ні, то це... Ні, це ж... Де ви, блядь? Там ми... Тут, де ти був тільки що. Ти тільки що пробіг. А, там, там реселки, блядь. Я взяв, взяв, взяв. Ну, тут реселка була, де. Я забрав. Рюкзак середній є у всіх? Є. Ні, у мене нема. Ось. Блін, ні патронів, блін, ні броні. Вон ще машина приїхала, пизда, блін. Кидай ящик. Вирувай, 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 вирувай машини! Люди, люди! Забрали і поїхали, блядь. Ящика забрали? Да. Алло. Нахало, куди ти стріляєш? Побігли цього, ось їдуть, їдуть. Падає. Та куди ти, сука, зразу стріляєш? Я розігав у нас на мене. У мене зараз.
Привіт, Артем. Заколебали ви. І що тут? Прибили одного ще? Одного, да. Є одного. І що хто-то там є? Він вийшов. І цей вийшов. Бройнику собі талик. Медик у нього є. Та медик це я викинув. Що більш нічого нема хорошого. Ну що, Артемко, намагаємося щось робити. Так самореза заноза, де ти, на. Що, є свободи? Да. Дякую. Так. Балаємо електричку, поїхали. Що, подождем ще когось? Ну тоді треба або на вишку залазити з цим. Чи поїхати, куди поїхати? Ніде нічого не включено. Можемо взяти ящик і поїхати. Немає світла, тому я понял. Опа, спомінь вже лупить. Сюди, десь справа. Ага, аж воно. Сідаємо електрички і погнали. Блять, мало цього топлива. Ага, зніс, блять. Короче, надо... Вони немає снайперки. Надо ничками перебігатися туди. Ще машина їде. Ще приїхала машина. Дивись, сука, не дало знов. Залазь. Зараз по ним почнуть стріляти, он медик лежить, а 4. У нас броні немає того, чим просто. Їде назад, ну дивіться. Зараз буде заїжджати всередину, давайте валіть по ньому. Це херове діло, хлопці. Зараз ті прийдуть, ці. А ми без броні, ні одної плашки. Не став. Я кину, ідіть сюди. Може підняти, щоб руки ці не маячили, блять. Та нахер он чи. Що я підніму? Вон уже, ползу. До нас ідуть. Отут ще один за стінкою, тут. За стінкою ще один. Там двоє. Блять. Двоє там. Все. Хтось там ще диму напускав. А, то роботи, блядь. Охота. Ще, мабуть, не всі, да? Куди вставляється? Що буде? Роботи охоту взяли, надо перебити. Вот в патроні є ще нема. Ящика кинуть? Так. Да. Оце... Фаньок вибльовує всі патрони. Люди, да? Ага. Віталик, ти без мікрофона? Люди додали снайпер, прям світи були красним. Наверху. Голову підійми, наверху. Блять. На криші? Да, на білій фігні отут. А, бачу. Розового положили, боти. Ось що, ще блядь. Один на горі, на этому. Там РЛГ б'є. На горі він десь. Сука.
Ось все, він падла передо мною. Блять. Це fucking reload. Don't worry, I got you. On me. I got you. Just hold on. Ну все, забіг, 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 вставай, за мною, вставай. Здесь. Я думав, це бот, блядь. Я думав, що це бот. Players. О. Добий його, блядь. Та ладно. О, гуд, гуд, гуд. Чи недаром притянули? Ну що, ми вижили? Пикмяп. Тебя давай, чтоб он поднял лучше. Как думаете, выживем мы в этой катке или нет? Рожни. Где вы? Я на той башне, Виталик, лежу. За ножу поднимают. Где той был, ты иди. Подняли? Для тебе нікого немає, Таранчо? Ну він же ж був, це ж його прибили. А де там виліз, вилітає Таранчик? Прямо, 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 наліво. Знову наліво. Чи ти падло стріляє? Ти куди ти побіг? А де ти? Ну то ти ж лежав коло мене. Розвернись. А я ще й думаю, чи бронік залутати. Ага. Оце набили ми. Патрони в бой. Боти їдуть. Есть это невидимый, надо? Не, надо броник сделать, что то здоровый этот есть? Кого здорово? Рюкзак? Да. Кого ты шукаешь здорово? Так, надо весь магазин, наверное, трошки пластин взять. Трохи пластин купить, да. У кого нема? Этого... Кому скинуть пластин парочку могу? На. Ну что, для полного счастья берем еще рюкзак. Тот самый ящик. Давай. Я... Надо машину, я сейчас ЛТВшку пойду, то возьму что. У вас машина есть? Я пойду всю подлутаю. Щось тільки на заправку треба було, вона трошки підбита. Да. Добре, що підняли цього. На ЛТВшки поїду.
без розниці. До заправок. Куди їдемо? Де контракт охота? Вебка горіла на цьому. Контрактів нема, але вебка горіла на острові. Подбігай, бо хтось стріля. Поїхали, во. Come on, guys. Він на цим поїдемо, поїдемо. Де стріляє? Треба десь купити плашок. Магазин. Ну от магазин ще. А, все там, там місце. Бот, бот і мільйон. Погнали. Це на вас взяли контракт. Поїхали. Да? Да, той контракт. Ні, не той. Ні, та боти взяли. Поїхали. Так, щось мене дергає вже. Видишь, опять на острове. Зашли. Ага. Ты что они там робят? А, они ждут, может быть, последнего ивака, видишь? Он же там будет. А, ну, нет, да. Не там, под мостом. Там, будет. Там. Не, вот здесь будет под мостом. Там что-то машин до хера, да? Да там и лодка стоит. Там щось автобот стоїть. Ох, ти не доїхала трохи, машина. Ні? Топилася. Не туди стрибнув. Вон, вон, вон вони, вон, блядь. Де? Ззаді. Хто значить з
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, з ящиком не тікає, а на оборудування, я геть з ящиком. Уїхав, да? Він уїхав? БПЛА включив хтось. Ага. Хтось уїхав, а хтось считав. А хтось ото й лупив. Зверху. Оно він. Довпуши. О, він там не один. Пішли. А що вони там роблять? Блять, боти, пиздец. Ну я невидимый. Кроме как ящик за собой тягаю. А живых найти его? А? И я невидимый. Опа, что это у меня, блин? Значок, блять, выскочил. Затмарило. Есть люди. Чуешь, ну ты с ящиком бегаешь, вообще не орёт. Так я не чую, где оно, блин. Он тикает. Куда тікає? Пішов, що на бебку чи хто? Ще мопед какой-то, бля. Приїхав. Це міна була? Да, міна була. Тут ще куча рюкзачків лежить. Астигай, ну. Та не любить. Вам, нен? Ралиха. Ха-ха-ха, merciless, little pitch, man. Ралиха. Den danske, eller? Orven, Orven. Orven, Orven. Eier, Eier, Eier danske, var danske. То под нами бежит. Он ползет под нами. Под рабыней. Can we take the lead there? Под нами будет он. That's good. Hey, class it is, man. Get size lead there, man. Are you burst? Hey, class. What? Hey, class it goes good to love him. Pass it. Hello, we said fucking kebabs to love him, man. Hvor er henne, mand? Iskold, er du klar til at gå tilbage til lobbyen? Hey, glæst, hey, glæst, hey, glæst. Hey, Iskold, han er ikke for sjov, han er varm, han koger. Jeg kan mærke hans blod, det koger, mand. Han er her. Så skal du jeg, blæk. Sukker. Glem mig. Blæk. Bra, det er gode våben, eller hvad? Skal vi lige se, hvad du har våben? Hvis du tager den, tjekker. Hvem bruger jeg? Det er for bare helt lort. Ti vyšli. Jeg думал, це, блядь, балакають ті, що тебе їх завалили. Ну, пішли туди, а що робить, де він? А де ти там? Та вони внизу. Всередині там. Та не внизу. Ну, там, де я... А ні, от тут, блядь, я упав. На камафлея. Этот не вийшов один, понял, которого? Которого вот здесь, а вот. Побіг, снат ночі смута. О, онлайн, онлайн. Вона наші звалила одного. Та йобана калітка. На опо. Я. Талик добив. Я, дайте. Ще один.
А інце, кес, еврокет, кес, фрікінг ворогай. Не бачу, він там внизу десь. Де? Вниз побіг, я не бачу. Воно? А, за... ні, це наше. Воно! Не попав, вітав. Все. Ти смотри, не даром підняли свого, бля. А ще кого лутав? Не знаю, подожди тут. Дожди тут ще. Його нема більше нікого. Не видно. Підбарський це. Да. Зона, поїхали, хлопці. Мене геть розчистили, бля. Ну, тут куча, ну, як куча лута, чуєш. Пішли, бо ми зараз ще не вийдемо, як завжди. Хлопці, поїхали на івак. Так, а що у нас є? Машини ось. Или катер, є катер? Нам... катер є ось. Нам лучше всього катер, блін. Катер стоїть. Нам якраз до івака. Давайте, прогрівай вже. А, ще не закрився. А, там воно взагалі тут рядом. Свої пішки дайте. Можете дойти. Блять. Тузик ще промазав. Це ще. Сука, давай нахуй. Київ спасательний круг. Все помалу. Так, слухайте, ну там ще ЛТВшка була, помніш, утікав. ЛТВшка. Контракт є ще, нема там? Контракт. Немає. Не видно. Там... бомбір був, вже нема. Що таке, хлопці? Хто у вас? Вставай, вставай, ремок хватає. Тут зовсім нікого не було, да? Ей, хорошо, що ми зараз забіжимо тихенько сюди. Тихенько, да? Я з ящиком бігаю так тихенько. Ай, йопту, ти з ящиком. Ну, значить... як, то я ж думаю, щось воно йде так, думаю, не чуєш, по плану. Вони, якщо і прийдуть... Треба ж не вийти, розумієш? За нас об'явлена охота, тому ми скільки намочили, я думаю, що... Я з ящиком, ти вже, мабуть, світишся. Бо коли ти останнього хтось вбив, вже засвітився. Так, да, останнього я вбив, ми світимося, мабуть, красним, так? Да? Так. Да. Там тільки кощей. Ящик кинув. Добряче набили. У нас брахали, блядь, 4 рази, блядь, щось збивали, блядь, підараці. А просто подивили мені всю сім'ю. Біля ящики. Що жахало? Збивали, блядь, тілі шахедів, блядь, тілі такі. Конечно, у мене раз 6, блядь, в Дніпрі, блядь, їбануло, блядь. Які шахеди, ракети? У тебе в Дніпрі? Да. Так і в мене теж в Дніпрі. У мене? Ага, ти з Дніпра? Ну да. Та це не шахеди, ти що, прилітало. Прилітало? Прильоти, ракети, да.
бо малого хлопчучи. Каже, з підгородні бачив, як вони літають. Ну, летять. Ну, сразу а, два ти... бахнуло з нас со сторони. Зразу два, так, да, потім ще два. Ще два і ще б щось. Ні, в мене чотири було. Ну, чотири точно було. Громко також. Давно так не було. Ну, мені кажется, це балістика, бо вони тільки включили цей сирену зразу, блядь. Прильот. А ну-ка, Джекі Чан. Херня, блядь, чоловік. Чотири, блядь. Три. Три? Да. Та я, а хто тут? Я думав, що її скільки не буде. Та це наш наїбали, хлопці.